Ну що, готові до чогось новенького? Вітання всім незламним українцям, всім без виключення славетним бійцям ЗСУ, персональна спецпідрозділу «Кракен», що нас дивиться, а також всім тим, хто щиро підтримує наші українські огляди. Бляха, я! Ви на каналі Є Кіно. Мене звати Олег, і сьогоднішнє відео – топ-15 кращі детективні серіали 2024 року, які варто подивитись. Це тематичний огляд самих кращих детективних проєктів, що вже вийшли у першому півріччі цього року. Багато глядачів просить нас робити саме такі добірки, щоб не витрачати час на пошук достойних проєктів, блуждаючи неосяжними просторами світового інтернету. Також через кілька днів чекайте на прем'єру нового цікавенного огляду «Топ-15. Нові фільми на вечір 2024 року», які вже вийшли в гарній якості. Та ви, бляха, приколюєтеся. Дорогі українці, наш канал і надалі потребує вашої чудової щирої підтримки, яку ми відчуваємо в ваших численних коментарях. Дуже просимо вас поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди про кращі фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво. Ти готовий? Так, бляха, готовий. Alive. I was Cleo Johnson. But in my death, I became the lady in the lake. Жінка в озері – кримінальний детектив, який знято за одноіменним бестселером американської журналістки Балтимор Сан та письменниці Лаури Ліпман. Головну роль у серіалі виконала відома акторка Наталі Портман. За сюжетом серіалу дія розгортається у місті Балтимор у 1966 році. Домогосподарка Меді Шварц розлучається з чоловіком після 20 років шлюбу, шукає роботу та планує реалізувати давні мрії стати журналісткою. Меді влаштовується стажисткою у газету «Стар» і незабаром їй випадає нагода проявити себе. Поліція знаходить тіло 26-річної темношкірої жінки Клео Шервуд, яку вбили півроку тому. Цей злочин мало кого хвилює, але небайдужа Шварц бачить у цій справі ідеальну історію для газети і з готовністю береться за розслідування. Незважаючи на чудовий акторський склад та літературну основу, серіал виявився не дуже легким для сприйняття. Це, скоріш, строкате полотно про нелегку долю американських жінок 60-х років 20-го століття, на яке накладена зловісна кримінальна історія. Стен Делейні, did you kill your wife? There's a violence in all of you. «Яблука ніколи не падають» – це американо-австралійський детектив доволі молодого режисера Кріса Суїні, у добірці якого лише 4 проекти, серед яких дуже непогана робота «Турист» 2022 року. Головні ролі у новому проєкті виконали Анет Беннінг, Сем Ніл, Джейк Лесі та Елісон Брі. Серіал заснований на романі письменниці Ліан Моріарті, за мотивами творів якої знято «Велика маленька брехня» та «9 ідеальних незнайомців». У центрі сюжету – ідеальна родина Делейні. Колишні тренери з тенісу, подружжя Стен та Джой, а також четверо дорослих дітей. Сімейна пара продала свою тенісну академію та приготувалася вести спокійне забезпечене життя. Але раптом все змінюється, коли в їхньому будинку з'являється молода жінка Саванна. Поява загадкової незнайомки якось пов'язана з подальшим зникненням Джой Делейні. Pay attention. If you want to solve a crime, you must first learn to see through the illusion. Details matter. «Смерть та інші подробиці» – десятисерійний американський детективний серіал. У головних ролях – Менді Патінкін та Вайолет Бін. Шоуранери проєкту – Хайді Коул МакАдамс та Майк Уайс, великі шанувальники Агати Крісті, тому вони спробували створити сучасний серіал із атмосферою класичних детективних романів. За його сюжетом, на борту чудового круїзного лайнера прямо у відкритому океані відбувається таємниче вбивство. Перші підозри відразу падають на кохану загиблого нервову вілявку на ім'я Імоджен Скотт. Щоб довести свою невинуватість, Імоджен змушена звернутися за допомогою до геніального детектива Руфуса Котсворта. Цей проникливий, завжди з голочки одягнений детектив добре розуміє, що Імоджен не так проста, як усі вважають. Втім, під підозрою Руфуса виявляється не тільки ця дівчина з купою секретів, але й абсолютно всі – від гламурних розпечених пасажирів до вишколеного персоналу. Мене звати Піп Фіцамобі. Кілька місяців я розслідувала справу Енді Белл. І між іншим. Вони взяли не того. Посібник «Збивство для хороших дівчат» – британський телесеріал, заснований на популярному одноіменному романі Голі Джексон.
Перший сезон охоплює події першої книги і має повноцінний фінал, але якщо серіал буде продовжений на другий сезон, то планується екранізувати наступні дві книги. У головній ролі – зірка Венсдей Емма Майерс. Пам'ятаєте ту безпосередню дівчинку, що ділить кімнату з головною героїнею? Так то і є Емма Майерс. За сюжетом серіалу, допитлива школярка Піпа Фіцамобі підозрює, що поліція приділила недостатньо уваги одному гучному злочину і сама має намір зайнятися розслідуванням. Кілька років тому шкільну красуню Енді Белл убив її хлопець Сел. Юна детектив, яка не згодна з висновками поліції, вирішує знайти вбивцю самостійно. Вона бере цю трагедію як тему для випускного проекту, а допомагає їй у цьому брат ймовірного вбивця. Діти озброюються диктофоном і ноутбуком і з гарячим бажанням розмотати весь клубок загадок приступають до справи. Все б нічого, тільки ось не всі раді, що хтось хоче докопатися до таємниць минулого. Man is dead, and you can talk to us or the police, but we're a lot nicer. Серіал «Гаррі Вайлд» – ірландський іронічний детектив, що отримав продовження на третій сезон. У головній ролі – британо-американська акторка, продюсерка та письменниця Джейн Сеймур. За сюжетом серіалу, професорка англійської літератури на пенсії Гарріет Уелд стає жертвою пограбування та переїжджає до сина, який працює детективом у поліції Дубліна. Раптом Гаррі зауважує, що злочин, який той розслідує, має загадкову подібність із маловідомою єлизаветинською п'єсою. Сина неймовірно бісить той факт, що мама лізе в його розслідування, та Гаррі цим зовсім не переймається. Взявшись за справу, інтелігентна пенсіонерка не звикла зупинятися на півдороги і зненацька знаходить застосування не лише своїх філологічних, а й аналітичних здібностей. А допомагає їй у цьому хлопчина, який її пограбував. Серіал «Гаррі Вайлд» – легкий детектив з гарними акторами і цікавою історією, в якому героїня Джеймс Сеймур розплутає згадкові справи та фонтанує час від часу чудовим гумором. I'm going to ask you some questions. Easy questions. Sound good? Off we go. «Месьє Спейд» – шестисерійний детективний трилер від режисера Скотта Френка. Головного героя Сема Спейда, легендарного американського детектива з епохи нуару, грає відомий актор Клайв Оуен. Спейд – один із найвідоміших детективів класичного нуару, придуманий видатним сценаристом Дешлем Хеметом. Він з'явився лише в одному романі та кількох оповіданнях, але цей роман називався «Мальтійський сокіл», і його популярність, а особливо його бездоганна екранізація з Хамфрі Богартом, забезпечили Спейду вічне життя і великий вплив на детективний жанр. За сюжетом серіалу, у 1955 році американський приватний детектив Сем Спейд опиняється у невеличкому містечку Бозуль на півдні Франції. Знайома авантюристка Бріджит О'Шонесі, яка загинула у залізничній катастрофі в Стамбулі, заплатила йому чималі гроші, щоб він відвіз її семирічну доньку Терезу до її батька Філіпа Сент-Андре. На жаль, Філіп, у якого досить сумнівна репутація, невідомо де, і Спейду доводиться віддати Терезу до чернечого притулку. Так же вийшло, що в Бозулі він зустрічає чудову жінку і залишається жити у Франції, продовжуючи заробляти приватним розшуком і вирішенням делікатних справ. Та не все так просто, і історія, яка починалася як звичайна справа про всиновлення, перетворюється на таємничий сюжет про жахливе жорстоке вбивство шістьох черниць. Давай говори. Я вбив її. Кримінальне минуле – восьмисерійний трилер від відомого телевізійного режисера Джима Лоуча. Він приймав участь у зйомках 23 серіалів, серед яких такі проекти, як «Вікторія», «Молодий Морс» та «Готель Вавілон». Одну із головних ролей у новому проєкті зіграв Пітер Капальді, зірка серіалу «Доктор Хто». За сюжетом, місто Лондон наші дні. Один терміновий анонімний дзвінок до служби порятунку жертви домашнього насильства призводить до конфлікту двох блискучих детективів. Молодої жінки, яка робить перші кроки в поліції, та досвідченого чоловіка з великим послужним списком, особистим кабінетом та гарними зв'язками серед поліцейського начальства. Вимушені взятися за стару справу про вбивство, за яке за неперевірену інформацію засуджено на 24 роки невинну людину, герої намагаються подолати застарілі стереотипи та расові забобони і довести одне до одному власну правоту. У цьому протистоянні молодість та небайдужість борються з досвідом та небажанням ворушити старі таємниці. There's danger everywhere. But danger had never looked quite like this before. Серіал «Під мостом» – американський кримінальний трилер, що заснований на книзі Ребекки Готфрі, в якій описується реальний злочин 1997 року.
Головні ролі у проєкті виконали онука Елвіса Преслі Райлі Кіо та номінантка на премію «Оскар» Лілі Гладстоун, яка чудово зіграла у фільмі Мартіна Скорсезе «Вбивці квіткової повні». За сюжетом серіалу 14-річна дівчинка Ріна Вірк вирушила на тусовку із друзями, але додому не повернулася. У її жорстокому вбивстві звинуватили 7 дівчаток-підлітків та одного хлопчика. Виявилося, що Ріну спеціально заманили на зустріч, а потім знущалися та по-звірячому побили. Щоб зрозуміти причину цього жахливого злочину, у жорстокий підлітковий світ поринає письменниця Ребекка Готфрі та місцева поліціянка Кем Бентлен. You lost your PI license and you went to jail. And now you're working for mom. Oh my god, hit bottom. Допоможи мені тут американський кримінальний детектив, що має вже 2 повноцінні сезони. У головних ролях Скайлар Естін та оскароносна акторка Марсія Гейгарден. За сюжетом серіалу головний герой Тодд був успішним приватним детективом, але щось пішло не так і для нього настали погані часи. Тодд втрачає ліцензію на свою діяльність, і його успішна і владна мати-юрист Маргарет пропонує синові посаду слідчого у своїй фірмі. Тепер їм доведеться разом займатися справами клієнтів та вирішувати власні сімейні конфлікти. Але спрацюватись суворій перфекціоністці та талановитому, але хаотичному роздовбаю виходить дуже непросто. Допоможи мені тут легкий для сприйняття детективний серіал з елементами комедії, що цілком підійде для поціновувачів кримінально-детективного жанру. Міс Скарлетт та Герцог – британський детективний серіал, що має вже 4 повноцінні сезони. Проект цілком підійде для поціновувачів історичних детективів на кшталт австралійського «Леді-детектив міс Прайні Фішер», канадського «Розслідування Мердека» або ж італійського «Закон Лідії Пен». У головних ролях Кейт Філіпс та Стюарт Мартін, а також Кеті Белтон, Ансоа Кабія та Ендрю Гауер. За сюжетом серіалу Еліза Скарлетт після смерті батька залишається без засобів для існування, проте вона рішуче налаштована не виходити заміж заради фінансової підтримки, як це часто робили англійські жінки в її ситуації. Еліза планує сама заробляти на життя і для цього використовує детективне агентство, яке їй дісталося у спадок від батька. Скарлетт відчуває себе впевнено в ролі приватного детектива, але щоб досягти успіху в консервативному вікторіанському Лондоні, яким правлять одні чоловіки, їй доведеться заручитися підтримкою одного з них. Так вірним помічником героїні стає її давній друг, інспектор поліції Скотланд-Ярду Вільям Веллінгтон на прізвисько Герцог. Презумпція невинуватості – американська кримінальна драма, що заснована на одноіменному романі Скотта Туру. У головній ролі популярний актор Джейк Джиленгол, що добре відомий вам за кримінальним бойовиком «Швидка допомога», військовим трилером «Перекладач» та новим кримінальним бойовиком «Придорожній заклад». За сюжетом серіалу, головний герой Расті Сабіч працює окружним прокурором у Чикаго. Незважаючи на те, що він має дружину, чоловік зближується і заводить таємний роман зі своєю колегою Каролін Полхемс. Здавалося б, доволі звичайна та буденна історія, та його життя зненацька перевертається з ніг на голову, коли до прокуратури надходить справа про жахливе вбивство Каролін і Расті доручають його розслідування. Намагаючись зберегти в таємниці специфіку своїх стосунків із жертвою, щоб врятувати свій шлюб, Расті лише погіршує своє становище і незабаром стає головним підозрюваним у вбивстві. Mary Poppins. They call me Elspeth. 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 Elspeth Tassioni. What kind of name is that? Frustrating. But you get used to it. Серіал «Елзбет» – американський кримінальний детектив, сценарій до якого написали подружжя Роберт та Мішель Кінг. Роберт ще виступив одним із 3 режисерів проекту. До речі, «Елзбет» – це спін-офф до серіалів «Гарна дружина» та «Хороша боротьба». У головних ролях чарівна Кері Престон, а також Фредерік Лені, Дені Мастроджорджо, Вендел Пірс та інші. За сюжетом серіалу, унікальний у своєму роді адвокат Елзбет Тесіоні їде з Чикаго до Нью-Йорка, де виступає незалежним спостерігачем та сприяє поліції у розслідуванні заплутаних справ. Ексцентрична, емоційна та нескінченно мила Елзбет у повному розумінні кіт у мішку. Усім вона здається надто захопленою та легковажною, але за цією яскравою маскою ховається гострий розум, спостережливість, значні пізнання у криміналістиці та чудове знання людської психології. Елзбет – легкий для сприйняття проект з комедії складовою, який сподобається багатьом поціновувачам детективного жанру. So what's next podcast wise? What we need is a hot fresh dead body, preferably right here or very near to here.
Somewhere lay a sniper's nest. Вбивство в одній будівлі – американський детективний телесеріал, створений Стівом Мартіном та Джоном Гофманом. Проект був 8 разів номінований на премію Еммі та 12 на Золотий Глобус. У головних ролях – популярні актори Стів Мартін, Мартін Шорт та американська акторка, співачка і модель Селена Гомес. Окрім них, у серіалі приймали участь такі знаменитості, як Еммі Райан, Кара Делевінь, Пол Радд, Меріл Стріп, телеведучий Джиммі Феллон та навіть співак Стінг. Та ви, бляха, приколюєтеся. За сюжетом серіалу три головних герої – це Чарльз Гейден Севідж, актор на пенсії, Олівер Патнем, бродвейський режисер, та Мейбл Мура, молода художниця. Цих трьох пов'язує те, що всі вони живуть у розкішному багатоквартирному будинку Арконія у Верхньому Вестсайді і слухають один і той же кримінальний підкаст. Коли один із їхніх сусідів Тім Коно, з яким Мейбл товаришувала в дитинстві, гине за дивних обставин, герої вирішують провести самостійне детективне розслідування і записати про це власний підкаст. Тим паче, що підозрюваними є всі мешканці дому. Так починаються веселі пригоди трійки доморощених детективів, що вперто йдуть до розкриття вбивства та свято вірять у майбутнє свого кримінального підкасту. «Вбивство в одній будівлі» – дуже достойний детективний проект з чудовим акторським складом та доброю часткою гарного гумору. Дивимося однозначно. Police are looking. They need someone like you. For what? Police don't use psychologists. They need a forensic profiler. We don't have profilers in this country. You'll be the first. «Спіймай міні-вбивцю» – британський кримінальний серіал, заснований на одноіменній автобіографічній книзі «Мікі Пісторіус». Головні ролі виконали Шарлотта Хоуп, Стівен Джон Уорд, Грант Росс та багато інших. За сюжетом серіалу, головна героїня Мікі Пісторіус раніше займалася журналістикою, але тепер переключилася на психологію і стала першим профайлером у Південно-Африканській Республіці. Щоб допомагати у пошуках злочинців, вона не просто складає їхні психологічні портрети, але й занурюється в темні куточки їх свідомості і душі, пропускаючи через себе всі їхні почуття та емоції. У 90-х роках 20-го століття у ПАР почали з'являтися маніяки та серійні вбивці, а разом з ними зросла велика кількість жахливих злочинів. Щоб покласти цьому кінець і засадити злочинців за грати, Мікі доведеться пережити найважчі трагедії у своєму житті. Справжній детектив – драматичний детективний серіал «Антологія» від каналу HBO, що розповідає про поліцейських із непростими долями, які розслідують гучні та заплутані справи. Кожного сезону розгортається нова історія з новими героями. Справжній детектив завжди був виключно чоловічою історією, але більше це не так. За четвертий сезон відповідає мексиканка Іса Лопес, яка не тільки сама написала сценарій, а й поставила всі 6 серій. У головних ролях – оскароносна Джоді Фостер та молода акторка, екс-чемпіонка з боксу Келлі Рейс. Дія нового сезону відбувається у вигаданому шахтарському містечку Еніс на Алясці, починається з загадкового масового суїциду північних оленів та появою одноокого білого ведмедя. По першим кадрам, сезон більш нагадує арктичний жах у дусі фільму «Щось» або скандинавські хорори. Настає довга полярна ніч, але спати найближчі темні місяці шефу місцевої поліції у виконанні Джоді Фостер явно не доведеться. З розташованої неподалік дослідницької станції Целал зникають усі вчені. 8 чоловіків із різних куточків світу. На підлозі поруч з попкорном валяється відрізаний людський язик, а на грифільній дошці написані слова «Ми всі мертві». Додайте до цієї атмосфери містичне відіння у деяких героїв та загадкові слова «Вона повернулася». Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.